Привіт, народ! І сьогодні у нас буде, сподіваюся, розважальна тема, але розважальна тема на політичну тему. Ми сьогодні з вами поговоримо про демократію. От здавалось би, от що-що, а демократію, напевно, знають всі, так? Як і право, я так підозрюю. Тим не менш, чому важлива ця тема? Тому що у нас іде загалом-то, так би мовити, протистояння імперії і демократії всередині українського суспільства, якщо можна так назвати. Ну, тобто ми зараз не будемо говорити про глобальне протистояння, а от саме про нашу вузьку історію. Чому це важливо? Тому що у нас суспільство опирається змінам і опирається гнучкості світу, тобто постійній зміні світового розвитку, якщо можна так назвати. Оце все, що відбувається. Тобто треба розуміти, що є у нас частина людей в українському суспільстві, які чи з власної волі, чи навіть без власної волі, тому що я спостерігаю, так би мовити, радянські рудименти у цілком патріотичному сегменті українського ютубу. Тобто частина народу визнає, що ну так, ну дивилася людина Чебурашку. Ну не будемо ж ми його стріляти за те, що людина дивилася Чебурашку, правда? Хто з нас не дивився Чебурашку, давайте так. Вам сформулюю. Я, наприклад, дивилася про Чебурашку. Да. Так що сам перегляд Чебурашки ще не робить вас гомосовєтікусом, ви не переживаєте. Але це так, як приклад. Тому що страшний же ж не Чебурашка. Страшні ті процеси, які у нас ідуть. Ну, наприклад, українське суспільство, як виявилось, зовсім не здатне опиратися авторитаризму. От тут слово зовсім. Тому що оце моє улюблене слово «не скажи». Ну, тобто не аргументуй, не контраргументуй. Там, наприклад, доведи свою думку, подай на мене в суд, як кажуть у Штатах. Ну, тобто не оці всі аргументи, а слово «не скажи», а взагалі-то у нас війна. Ну так, народ, у нас війна, але в нас іще 21 сторіччя взагалі-то. І взагалі-то, якщо ми хочемо в своїй країні передові технології, ми, напевне, мусимо підігнати свою країну під загально прийняті європейські стандарти. А як ви це збираєтеся зробити, якщо ви владі слова не скажете? Як оце все корелюється? Тобто є у нас частина українського суспільства, яка, так би мовити, підвладна радянським рудиментам. Ну, люди не винні, що вони народилися значно раніше за мене. Ну, вони не винуваті. Є ще частина людей, які виховані цими людьми. Ну, тобто це ще цікавіше. Ну, тобто, от що-що, а мене найбільше бісить, це молоде покоління, яке, так би мовити, добре сприймає радянські рудименти. От хороший приклад Сергій Стерненко, мій улюблений. На словах радикальний радикал за радикалізм. Але якщо ви його увімкнете і подивитеся на картинку, то там гостіль радіо вам передає регулярно. Тобто там отака картинка стабільно. І це знову ж таки, це більше про психотип. Тобто Сергій Стерненко, хороший приклад людини, яка вихована у радянському суспільстві, яке змінилося. Але справа в тому, що це суспільство змінилося на словах. По суті, воно не сильно змінилося. Тому що, знову ж таки, як президент сказав, так оце ми сії робимо. І ми навіть не задаємося питанням, а куди нас веде цей президент? А він уже 2 роки у нас тут вів воєнний стан. А щось і робиться в країні. Тобто ні в кого не виникає запитань, і це все у нас подається як норма. У мене від цього отакі червоні оченята, щоб ви розуміли. Тобто, потім не дивуйтеся на мої емоційні реакції. Тобто, мене це правда сильно бісить, насправді. І це все лікується досить таки просто. Ми просто беремо і проговорюємо.
Не треба мені розповідати байки, що якщо ми будемо говорити, то це використає проти нас ворог. Ви забувайте про те, що у ворога також слабкі аргументації. Що ворог більш, так би мовити, архаїчний, ніж ми. Тобто, не дивлячись на те, що активна частина російського ютубу на нас дивиться, насправді, росіяни, велике вам вітання. Тобто, ваша система куди більш прогнивша і куди більш застаріла, ніж наша. Так що, так би мовити, не вам казати, але тим не менше, ми маємо це все тримати в голові. Тобто так, росіяни частину інформації можуть використати проти нас. Але ж ми за демократію, да? Ми за демократію з вами. Значить, як ми їх поб'ємо? Ми їх поб'ємо якістю інформації. Це те, що у нас поки що немає, це те, з чим у нас біда. Насправді, з якістю інформації. Тому що частина народу вирішила, от давайте наштопаємо кількість інформації, заб'ємо цією кількістю весь український ютуб, а потім будемо дивитися і дивуватися. Боже, а чого у нас так виходить? А ми все робимо правильно? Ми слова нікому не кажемо? Ні. А у нас все погано і погано. Здогадайтеся з трьох раз, чого так відбувається. Та тому що, напевне, ми не робимо висновки. Тобто, ми не робимо висновки на полі бою, але це нехай там військові розбираються. Тобто, є частина людей, дотичних до військових, які кажуть про те, що бригади мають якось самі розбиратися на місцях, де вони там вчудили. Тобто, має бути розбір польотів, але точно не від генерала, який сидів десь там далеко. От приблизно та сама ситуація у нас і є в інформаційному полі. У нас розбір польотів – це просто щось неймовірне. Це просто так нельзя робити розбір польотів в інформаційному полі. Бо ви ж підриваєте, так би мовити, державну єдність. Державну єдність навколо кого або навколо чого? Навколо постаті Володимира Зеленського? Ви це мені серйозно розказуєте в 21-му сторіччі, я правильно розумію. Тобто це елементарне. Це, здавалось би, зрозуміло всім. Але треба пояснювати. Тобто демократичні процеси самі по собі, вони насправді не шкодять. І ще давайте я зроблю, приведу конкретний приклад, що, наприклад, що нам каже наша влада, що там ви підриваєте, що от також була хороша думка, що не можна проводити вибори, тому що все піде прахом, так би мовити, все пропаде, як сказав Льолік. Тобто повністю все пропаде, ми перегриземося. Не треба. Це говорить про те, що суспільство, навіть активне українське суспільство, погано розуміє про те, а як відбувається суспільна дискусія в демократичних країнах? Ви думаєте, вони поміж собою там не рубаються? Тобто, подивіться на Байдена і Трампа. Трампа – це саме елементарний приклад. Подивіться на цих двох. Вони сильно рубаються. Достатньо сильно. А тепер спробуйте, так би мовити, створити зовнішню загрозу США. Тобто, я не закликаю, не дай Бог. Але просто хочу привести приклад. Ви отримуєте з кулака і з ноги від обох. От те саме у нас відбувається і в країні. Так ми ведемо внутрішні дискусії. Але, так би мовити, бити чи не бити росіян, у нас, думаю, ні в кого питань не виникає. Просто в мене, наприклад, може виникнути питання, що не забувайте про військові цілі на території Росії. Тому що я знаю, що наші люди про це можуть пропустити через вуха. Тобто, я бачила заголовки, що дозволили бити по території Росії. Так дозволили бити по території Росії і по військовим об'єктам. Бити по громадянським об'єктам ніхто дозволу не давав. І через це у нас частина українського суспільства ще не просто ще не всі зрозуміли хід гри. Тобто, вплив зовнішній на Росію, він може бути. Це нормально. Але справа в тому, що він також має корелюватися, як мінімум, між міжнародними домовленостями і міжнародним правом.
А у нас з міжнародним правом і всередині країни біда. А ви хочете, щоб відносно Росії, ну, тобто це погана реклама була зараз власної країни, але просто говорю, як є. Ну, тобто ми також маємо усвідомлювати те, що ми також не завжди праві. І для того, щоб ми діяли відповідно до міжнародних протоколів, навіть у військовий час, ми маємо це все проговорювати, ми маємо знати, що є там міжнародне право, є наше право. Тобто, і це все воно має виконуватися, не писатися для галочки. Тому що у нас велика біда з цим всім, насправді. Тому ви не переживайте. Ну, тобто, внутрішні заруби, вони ніяк не впливають на зовнішню картину. Чесно. Я думаю, що народ уже зрозумів, хто тут ворог. Де тут ворог? Єдине що, тобто питання про те, а як ми будемо робити, як ми будемо його бити, воно все ж таки має обговорюватися не тільки всередині Офісу Президента якимись лівими чуваками, яких ніхто не ставив. Тобто я, як мінімум, зараз буду виступати за РНБО, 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 де ви є. Тобто, тому що наш президент приймає рішення без ради національної безпеки та оборони. І ми 2 роки отак кліпаємо очима. Клас! Взагалі шикарний випадок. Тобто, ну, так справи не робляться. Ну, якщо ви поставили людину президентом України, ну, зачитайте йому права. Давайте так зробимо. Давайте зачитаємо права нашому президенту. Нехай звикає принаймні до своєї перспективи. І ми всі маємо знати свої права. І те, що щось іде з порушенням прав людини, ми маємо проговорювати, що там і там, ну так, має виступати порушення прав людини, але ви не переживайте, ми шануємо міжнародне право і так далі, і тому подібне. Ну, тобто, це іде великий сегмент державотворчості, якщо можна так назвати. І він не може бути реалізований без демократичних процесів. Тобто зараз українському суспільству можна задати питання, що ви взагалі-то за авторитаризм чи ви за демократію? А, ну, скажіть мені, будь ласка, де ви є? Тому що так всі справи не робляться насправді. Ну, тобто українське суспільство має зрозуміти, що якщо ми вже говоримо про себе, що ми демократія, ну, так будьте такі ласкаві, ну, принаймні, дотримуйтеся демократичних процесів. А то що це таке слово не скажи, питання не задавай, це не схоже на демократію, з жодним чином. Ніде, ні дня, ні разу. А ми після цього всього хочемо в НАТО і ЄС. Ну, невже ви думаєте, що в НАТО і ЄС всі сидять настільки гарні? Не сидять там всі настільки гарні, там сидять прагматичні люди, вони все зважують. Європейці взагалі люблять рахувати. Вони все вираховують, прораховують, їх не варто за це звинувачувати. Тому що моїй країні, наприклад, бракує зайвої калькуляції, так би мовити. Зайвих людей, які б любили це все порахувати, звести, підвести і так далі. Може б, якби ці люди були на своєму місці і тихенько працювали, а політики просто їх прикривали там, де надо. Тобто було більше порядку в країні. Але розбиратися в цих сегментах держави ніхто не хоче, або навіть ті є люди, які хочуть, але частина з них боїться. Є й такі, тобто не всі люди трішки гомосовєтікуси прямо таки не хочуть змін своїй країні. Ні. Частина людей хоче змін своїй країні, але частина з них все ж таки побоюється. Пам'ятаючи про радянські рудименти, вони якось остерігаються. Тому що вони бояться нашкодити. Знову ж таки, це не тому, що вони такі погані, вони просто бояться нашкодити. Це просто десь людина надламалася в процесі війни. Їх не варто сильно засуджувати, хоча, знову ж таки, я за самий крепкий бой. І тому, ну так, я за крепкий бой в інформаційному полі, але я зроблю все, що можливо. Я з себе витисну все, що можна. Тому що я розумію, що все, що можуть зробити балакуни блогери, це підтримати наших військових тим, що
щоб Захід давав нам зброю. А це, знову ж таки, неможливо без демократичних процесів всередині України. Всього-то навсього. Так легко сказано, да, я знаю. А на практиці не сильно легко. Це також факт. Словом, таке. На цьому на все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube-канал. Підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!